І знову хочемо нагадати усім присутнім в залі, що проведення 23-го міжнародного турніру, присвяченого тренерам та видатним борцям України, став можливим завдяки організаційній та фінансовій підтримці. Організаторами турніру є Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України. Наші змагання проводяться під егідою Міжнародної федерації боротьби United World Wrestling, а також за підтримки Національного олімпійського комітету України, управління Укрспортзабезпечення. Партнерами та спонсорами турніру є торгова марка «Лімо». «Лімо» смакує з 1965 року. На Килим Б повторно запрошується Ірина Колюденко, Україна. Килим А запрошується Карюнца Градян, вагова категорія 55 кг, греко-римська боротьба. Партнерами турніру є фірма «Борис», медичний партнер нашого турніру. Парі матч грають вони, виграєш ти. Парі матч заряджений перемагати. Піорі – мережа квіткових бутиків. Сервісна компанія «Інвайт». Заправки ПЛО – енергетичний партнер турніру. Харківська книжкова фабрика «Глобус». Торічний досвід випуску якісної поліграфічної продукції. Компанія «Кріомет» – кріопетолітичне обладнання по догляду за тілом. Автоцентр «Субару Інтерциклон». «Субару» – імені автомобіль для тих, хто веде активний спосіб життя та не любить стояти на місці. Спонсором турніру є фірма «Салоконі» – високотехнологічне вжиття та одяг для бігу та активного відпочинку. Арена – лагманський бренд, виготовлене екіпірування для плавання та текстилю, для басейну, для автоспорту. Відомий американський бренд New Balance, який спеціалізується на виготовленні технологічного життя та екіпіровки. Артомол – вітамінні комплекси широкого спектру застосування. Горщинська – природна мінеральна вода, що відновлює тіло щодня, що ти робив свій наступний крок і досягав своєї мети. Інтернет-магазин «Борець.ua» – найбільший вибір екіпірування для боротьби в Україні. Торгова марка «Екстрім Хобі» – спортивний одяг високої якості від польського виробника. «Лан» – спеціалізована пошукова машина для моніторингу IT-даних, їх аналізу та звітності. «Чекпоінт» – світовий лідер в області рішень для захисту інформації в інтернеті. «Зебра» – передові продукти введення даних, камери штрих-кодів, технології радіоідентифікації RFID, мобільні обчислювальні платформи. Товариство обмеженою відповідальністю «Вултексі» – один з найбільших та прогресуючих вітчизняних виробників вовняних та напіввовняних ледів в Україні. Інформаційні партнери турніру – телеканал «Х-спорт», сайт «Х-спорт», портал «Міксспорт», компанія «Шериф», холдинг охоронних підприємств. «Х-спорт» – фаворит у сфері квиткового сервісу. Ще раз нагадуємо, по завершенню ранішньої частини змагань. На другому поверсі палати спорту в залі баскетболу відбудеться жеребкування учасників змагань, які розпочнуть боротьбу завтра.
Над килимі це перемогу здобув Осман Гоген, Турція. Attention for all participants. After one quarter of the competition, the toss of will be found eighth at the second floor of the basketball hall. На килим це запрошується вагова категорія до 82 кілограмів. Альберто да Сільва Бунза, Ангола, Михаїл Браду, Молдова. Після цієї світочки на килимі Б приготувати жінка вагової категорії 59 кілограм. Анастасія Остапук, Україна, Олена Кремзер, Україна. Сідакова, Білорусь, Аліна Акобя, Україна. Перемогу по балам отримала Анастасія Кравченко. Україна.